Підземне сховище було моторошним місцем. Я не знав ні де шукати, ні навіть як виглядало те, що я намагався знайти. Але невідомий янгол-охоронець допоміг мені. Усім привіт, з вами Ольга на каналі Echoes Play, і ми продовжуємо. Так, ми тепер в якомусь стрьомному підвалі шукаємо якусь... Йопто мать. Шукаємо якусь інфу. Боже, як мало світла. Я вам навіть не скажу, може ми їх якось і обійдемо. Бля. Ой. Підземне сховище. Ні, ну ви мені скажіть, що за фігня? Їх ж, ну, і вбити не можна, і пройти їх не можна. Бля. От і що з ними робити? Підземне сховище було модно. Вже б зробили, щоб їх було якось, ну там... Окей, дофіга патронів, там все, але можна було якось вбити, а то тут... Ну, якась хірь виходить, я не знаю. От що, і що з цим робити? Підземне сховище. Це будемо постійно бігти, блін. Як ці. Бігти і ховатися. Та бігіть, Артем! Підземне сховище. Підземне сховище. Все. Все ок. Ну, практично. Ці осколочні в них би покидати. Мінус один. Десь, до речі, тут теж було. Якісь дротики, але ми йому не стріляємо, ми їх продаємо зазвичай. Тут ніде нема магазину. Ніхто не хоче обміняти патрони, ні? Шкода. Йоп твою мать! Це що за фігня? Люди? Офігеть! Час від часу налегше. Ой. Це я вам скажу опасно. Ой, бля. Ви бачили, наскільки я погано бачу, мені ще сонечко бляха в екран. Я так чисто інтуїтивно біжу. Сама не знаю куди. Там людина. Тут якісь труби. Напевно, мені кудись сюди. Фу, якісь дерьміща. Йопто мать. Та віддам я тобі, Марія Івановна, книжку. Ти треба за мною так бігати. Це я в цих попіхах, коротше, трішки цеї. Вже, коротше, заплуталась, де ми. І на що ми тут? Хо-хо-хо-хо, стоп. Так, добре. Бля!
відстань від мене. Де ми взагалі? Ми тут були? Наче ні. Напевно, тоді йдемо правильно. Ой, господи, дайте мені нормальне світло вже. Мене скоро повипадають очі. Я, звісно, розумію, що в метро, напевно, і... Ой, бля. Кращої видимості не може бути, але ж, блін, йоб твою мать. Еклсплей потім залишиться без очів після цих стрімів. Ой, бля, ой, бля. Бля. Де нас зберігли останній раз? Ух, так, десь тут, і ти сюди, да? Ні? Куди ми зайшли? Я ж... А, все. Все-все, я все бачу. Все добре. Все круто. О, це що? О, я думала, що там буде пусто. Це було б фейл епічно, якщо б ми відкрили, а там ніфіга вже нема. Все, все, всі доки розібрали. Як нам вибиратися потім звідси? Це теж ще питаннячко. Д6. О. Так. Все, що в нас дуже-дуже-дуже секретно, це для нас. Це Артем біжить, не я. Я знайшов схему Д6 та мапу командного пункту, але Мельник не повертався. Чи зможу я вибратися із бібліотеки живим без його допомоги? Від цього залежала доля моєї станції. Ой, час від часу не легше, чесно. Де моя підмога? Бля, темніє? Чи вже потемніло? Потемніло. Це дуже погано. Вау! Я вже думала, що нам зараз буде хана. Ми будемо битися голими руками. Це що? Артем, тобі вдалося. Я не сумніваюся. Чи знайшов? Да, знайшов. Дуже так. Ну і куди ми рухаємо тепер? До храму. Артем, там літає в камер. Провів нам допомогти до тебе. Хоча я так і не зрозумів, як він це зробив. Хе! Може, ми зло робимо? Танцюєм, сьогодні ми з тобою танцюєм. Вже взагалі ми тобому зло? О, ну це вже покраще буде. Ми
сам радійником раніше був. І після війни, коли єдина система керування не розпалася, посадили мене, значить, стежити за... О, приміточка. Храм. Одну не знайшли. Примітка. Чому церква тільки через міцну стару кам'яну кладчу, чи бійці Мельника, думаючи, ці стіни будуть для них кращим захистом, аніж що-небудь інше? Дивно, що навіть тим, хто твердо стоїть на цій землі, хто кожного дня дивиться смерті в очі, мав би вже встигнути звикнути до неї. Треба чіплятися за небеса. Рейнджери не говорять про це вголос, але багатьох я бачив хрестики. Від когось я чув, що після апокаліпсису світ перевернувся догори дригом, і гієна опинилася на поверхні землі, а людям довелося ховатися в колишньому пеклі. Тому нема на поверхні кращого сховку, ніж старі церкви. Не знаю, але ці ікони і фрески, котрими розписана ця церква, навіть у мене вселяють якийсь світлий спокій. Наче всім нам, грішникам, що знищили світ, який не ми створили, ще можна викупити свої грехи. Ще можна отримати, ну, по типу, що прощення. Ну, можна було по-іншому сказати, ай, хер з ним. Хай буде так. Хтось патрони. Тобі треба патрони? Привіт, вороня, дуже приємно. Можеш обрати, що за... О! Тут можна взяти, а не продати, да? А! Найновіша техніка. В метро такої не знайдеш. Та привіт, почекайте. Тут каже, щось купити можна. А. Ти знав, чим за це треба платити? Знаю. Та ні, нормас. Мені патрони. Хлопці, патрони. Продаю патрони. Міняю патрони. Ай, лохи, всі прийдеться шукати самому. Бо не вся зброя для мене, розумієте? Опа, хан! Здорово! Мої вітання, Артеме. Нарешті ми зустрілися. І ти тут шляєшся. Наче джентльмени тут затишно влаштувалися. Та наче нічого так. Поріс не клапиться тобі допомогти. Що робитимеш? Давати всім пілюлей. Перетворюйся на мисливця. Артеме. Обміскуй ще раз свій шлях. Ніхто не знає його кінцевого призначення. Кожен пожинає те, що посіяв, Артеме. Насилля породжує насилля, і за смерть платять смертю. Ті, хто не відчуває сумнівів і не знає каяття, ніколи не вирвуться із цього кола. Ну це да. Ну що ж, гадаю, я сказав усе, що хотів. Тепер мені час. Прощавай. Ой, хан, хан. О, примітка один, ми її знайшли. Хан, я завдячую йому всім. Якби не він, я залишився би гинути в тунелі з аномаліями. Я б ніколи не дістався до бібліотеки, якби не він. Мельник навіть не став би мене слухати. Я не знаю особливо, хто ця людина та й чи людина він взагалі. Так, у дорогу мене послав Хантер, але веде мене нею Хан. Дивно, але бійці Мельника, для яких, здається, нема інших авторитетів, окрім нього, незламного полковника, прислуховуються до бродячого філософа і вірять йому. Він має якусь владу над людськими душами, хотів би я зустрітися з ним ще раз. Дуже уж багато в мене запитань, яких більше нема кому поставити. Давай його візьмемо за шкірки і піде з нами. Командир, що скажеш? Не дуже той корисні папери. Все натяки, натяки. Хоча вхід до D6 тут позначений. Значить, там туди дорога. Готовий? А в нас є інші варіанти. Ну як тут справи? Усе готово, Ульман. Ми завжди готові. Ми до всього готові. Усе спорядження готове.
Хлопці, а ви? Готові. Тоді по коня. А де коні? Хан, ти з нами? Підвали старого храму. І що, і куди вони ведуть? Може, бляха, десь тут були. Мені не сподобалось. О, так ми такою бандою йдемо. Це потужно. Чи що, я опять одна їду? Темний тунель, гуркіт коліс, запах смерті. Так почався наш шлях до Д6. Ми наближалися до цілі з кожною секундою. Йдемо далі. Які у нас ще варіанти? Вперед і тільки вперед. Якщо вірити Марті, до Д6 ведуть декілька шляхів. І найближчий до нас через Київську. Спробуємо пробратися цією. Київська? Я про цю станцію різно добре чув. За Київською раніше ще була станція Парк Побєди. Була війна, і кияни завалили тунель. Ходять чутки, що люди з парку не загинули. Ще кажуть, що там є якісь... Щось нам погано. Моя чепок! Ну, зрозуміло. Хто в таке повірить? Володя у цих тунелях всю свою сім'ю втратив і не пам'ятає, як це сталося. Йой! Тебе було більше спати. Зовіть Хана. Йой, чорні! Іди вперед! Продовжуй рухатися, не зупиняйся! Продовжуй рухатися, не зупиняйся! Хто зі мною розмовляє? Іди вперед! О, це мій командир! Рухатися, не зупиняйся! Артем! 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 Отямся, Артем. Щось мене накрило, хлопці. Слава Богу, він приходить до тями. Прибери світло, ти його засліплюєш. Артеме, ти в нормі? Ти можеш підвестися? Що це було? Наближаємося. Не знаю. Добре, гармонь. Чорт, у мене від цього місця мурашки по шкірі. Борис, перевір ворота. Це, напевно, чорні на нас так впливають. Я рознесений на друзки. Ось гідроти їх перерізані. Володь, виймай інструмент. Будемо відкривати гармозатвор. Артем, дідук, ти прикриває на зістини. О! Тут усяке може стати. Я знав, що ви не можете вийти серед хлопа. Пильнуйте тим, хлопці. Так, дивіться. Знайди схему першого кроку. Ульман, глянь сюди. Спершу необхідно з'єднати ці дроти, а потім, за моїм сигналом, увімкнути перемикачі. Тут щось є. Де? Щось до нас наближається. Я не бачу. Забий. Упиніть! Вогонь! Ближче, ближче, ближче. Нас.
Ай! Ща затащимо, все буде добре. Спершу необхідно з'єднати ці дроти, а потім за моїм сигналом увімкнути перемикачі. Тут щось є. Щось до нас наближається. Забий. Вибери! Вогонь! Глянь сюди. Спершу необхідно з'єднати ці дроти, а потім за моїм сигналом увімкнути перемикачі. Тут щось є. Нічого, зараз дамо їм. Забий. Убери! Вогонь! Тащимо. Ми молодці, ми тащери. Щось до нас наближається. Забий. Убери! Вогонь! Там, коротше, не треба, щоб воно перегрівалося. Того будемо економити. Огнеметом. Воно наближається. Мимо, чорт. Швидше. Аномалія зовсім поруч. А що з нею робити? От лайно. Давай! Що робить? Нормально. Добре, зібралися. Попереду ще до кришля. Де шість сюди. А це що? Чорт. Примітка. Читаємо. Примітка 1. Тунель до Київської. Мої дивні сни тривають. Тепер я не впевнений навіть, що це просто сни. Раніше такого зі мною не траплялося. Швидше
видіння, і вони стають все яскравішими, все виразнішими. Тепер вони залишаються в моїй голові після того, як я прокидаюся. Але я так і не можу розібратися в тому, що вони означають. Проте щоразу я прокидаюся з одним важким відчуттям. Це передчуття якоїсь біди, передчуття катастрофи, в якій буду я винен я, коротше. О! Галімо! Патрони, хлопці! Ой! Навіть увесь хаос тунелів не міг здолати цей дужий гермозасув. Брама здавалася непорушною, як ті люди, що йшли зі мною. Поїхали! Прорвалися. Але це лише півсправи. Попереду найсерйозніше. Ульман, ти командуєш штурмовою бригадою. Борис і Степане, ви прикриваєте цього блазня. Артем, Володю, ви зі мною. До справи. Я думала, що він скаже, що блазень то ми. Квапитися, товаришу полковнику. Може, це його перекурчик зробимо? Та камербова робота. У пеклі перекурів немає. Вперед, хлопці. Час робити великі справи. Великі справи? Здається, що мій слід в історії буде схожим на мокру пляму. Ну, добре, що не на коричневу. Тут хтось зовсім новенький з телефоном. Може, візьмемо з собою на брелки? Ульман, досить балагурити. Повернемося додому, буде з одною щіткою вбирання чистити. Ха! Так, товаришу генералісінка, так точно? А ось і перше завдання. Артем, а ну, поклацай перемикачами. Та клацаю ж вже ходжу. Ого, цікава штукенція. Шкода, що зламана. Чи да, поки не плющить. О, зараз запрацює, хлопці, все чітко. Чудово. Ти точно заслужив медалі. Ульман, я вже... перевір. Та я вже медалі 10 заслужила. Алло. Та пофіг. Після бібліотеки. Обережніше з висловом. О. Сама субстанція. І я в неї вляпався. Ха! Ну, це на щастя. Примітка. Печера. Примітка 1. Все йде чудово. Ульман клеїть дурня. Мельник, звичайно, загрожує йому нарядами. Позачергово. До мети залишається зовсім трохи. І тепер нас вже нічого не зупинить. Ми виходимо переможцями з усіх сутичок. Правий був хан, коли сказав, що на всій землі не було і не буде більш небезпечного хижака, ніж людина. Ні, це правильно, приклад. Якщо тут є постріл, значить його хтось нахитав. Бля, щось похоже на бібліотекаря, але це не він. Хлопці, у мене патронів не вистачає на це все. Усе спокійно. Що ж, найкраща оборона була. Володимире, Артеме, не пхайтеся вперед. За мною. Ну? Пане полковнику! Що ви такі довгі? Не можна вирвати у такій робочій атмосфері. Смердить, аж носа крутить. Алло? А, в мене є огнемет. До речі. А он вони. Чую їх. Говори! Хлопці, відійдіть. Давай, ну-ка. Склянку самогону за кожного упиря.
Ха! Якщо доберемося до самогону. Та ви що? Я так зіп'юся. Помогите, люди! У меня нема патронов. Патрончики якісь. Ну і все. А ця херню заїло. От і що мені робити? А! Бля, допоможіть! Блін. Та що ж таке, я хотіла таби не туди нажимаю. А, так, оці гранатки мені треба. Якщо вона не хоче стріляти. Це все, що в мене було, хлопці. Ще в мене 5 патронів. Ну, дайте мені патрони. Нас зберегли, напевно, це не к добру. Патронів нема. Ну, йдемо як є. А! Допоможіть! Допоможіть йому! Його зараз зіжруть! Його вбили. Срака. Ну дали б патрони би. Залиш його. Запізно. Нам час. Примітка номер 2. Начебто не винен у їхній смерті, і все ж відчуваю свою провину. Занадто рано радів тому, як безкровно ми подолали весь цей відрізок шляху. Не кликав біду. Не зміг опинитися в потрібний час у потрібному місці. Потягнути товаришеві руку, витягнути його з того світу. Втягнув цих відважних хлопців у авантюру, яка стала для них останньою. Наш загін і без того маленький. Порідшавши більше, коли я дивлюся на свій долоні. В світлі багаття, мені здається, що вони забруднені кров'ю. Кров'ю моїх товаришів. Боря, пам'яттю твоєю присягаюся. Не заспокоюся, доки їх не винищу. Прокляті тварюки. Так, попереду помпова станція. І резервуар для тічних вод. Треба дати раду дверям. Дайте мені кілька хвилин. Покажи клас. А що робити з цією херньою, якщо вона заклинила? Ще
ще хвильку. Готово. Відчинено. Одягнути протиграфію. Ага, ось так треба її проводити в себе. Дивіться, буква К і на кнопочку стріляти. Противага судів. Ульман, перевір. Лише що то все, Ульман. Життя несправедливе. Ага. Причому завжди, так? Да? А що робити? Усе чисто, заходимо. А, сюди. Пішли. Тут вже все мохом поросло. Я піду гляну, що це. Обережніше, хлопці, обережніше. Ні, напевно, нам треба йти сюди все ж таки. Ну і ще тепер. Там унизу є прохід. Надто такий. Іншого вибору немає. Рухи нас попало. Чули? Збіг до нього приїхати. Бля! Йоп, то мать. Побігли хлопці. Ні, не побігли. Ой. А вони що, тільки на мене охотяться, чи що? А, нема. Я поняла. Нам треба забиратися звідси. Фух. Я вже думав, що ми звідси не вийдемо всі. Хто відкриває? Де шість. Ось вони. Ці двері ведуть у Д6. Ми на місці? Схоже на... Ну? Загризи мене, упир! Їх зачинено! Чогось я не здивований. А тут у нас що? Броньовані двері. Гаразд. Подивимося, що там. Так точно. Нічого не видно. Артем, перевір кімнату. Мерсій. А в сенсі? А, круто. Зараз воно закриється, да? Класика. Артем, з тобою все гаразд? Та-да. Чудово. Ми спробуємо до тебе дістатися. А ти теж пошукай вихід. Успіху! Ой, ти взагалі йди в сраку. Йобаний рот. Ой, ці чуваки бояться цього, ліхтарика. Це, я вам скажу, якась срака тінь.
Ой, бляха. Ёб твою мать. Вау. Це вони звідси вилоплюються, напевно. Яка гидота. Ключі. Ой, бля. Сука, зі всіх щелей ліжуть. Бля, у мене вже ж все закінчується. От і приїхали, називається. Це мої? Офігеть. У мене нема чим битися. Тупо нема чим битися. Це фартить мені так фартить. Не патрона, ніфіга. Ну і де ми? Вау! Сюди! Фу, хлопці, в мене, блін, нуль. Слава Богу, живий таки. Я вже думала, що мені хана. Степана вбили. Йобаний рот. Дідько! Тише, тише. Піздець. Там якийсь звук у тунелі. Чуєте? Ой, хлопці. Щось прямує до нас звідтіля. Патронів нема, хлопці. Піздець просто. Є, але всі не ті, що треба. Що за? Це хто, бля? Це привиди, та ці, чи що? Так-так-так. Що це за? Схоже на автоматизовану систему. Я піду гляну, що це. Не треба. Може, тут є патрони? Слухай, пішли звідси нафіг, мене зараз ще й увезуть, звичайно. Якесь кепське відчуття щодо цього всього. Все чисто. Іншого шляху тут немає, тож вперед. Куди? Сюди? Ну і ладно, поїхали. Давайте будь всі разом. Наступна зупинка — командний центр.
Хлопці, у когось є патрони? Ну, взагалі кабзда якась з ними. Ну вже ми знайшли вхід у легендарний бункер. Я ніяк не міг у це повірити. Але скільки людей віддали своє життя, щоб ми отримали доступ до останніх ракет? Чи варте це їхніх життів? Ось і дізнаємось, якщо дійдемо. Так, всі тут. Всі на місці. Протигази, швидко. Я наче в ньому. Я його не знімаю. Мені стріляти нема чим. Дайте патрони, хлопці. Що, виходимо? Ніфіга не видно. Ей, обережніше там. 20 років без техобслуговування не кожна радянська техніка витримає. Під ноги дивіться. Тебе теж стосується, Артеме. Та я ж цей. Щось усе надто просто. Центр керування має бути десь тут. Лишилося його знайти. Ульман, Володимир, пильнуйте. Ніколи не знаєш, чого чекати. Артем, зі мною. Я слухаюся, товаришу командира. Пішли. Куди підемо? А, це ти? У мене патронів нема, гов. Дай мені там пару патронів. Лихтарик, походу, розрядився. Ну, кобзда, коротше, ціла. Патрони. Бля, куди він пішов? А ось він. Так я приблизно все собі і уявляв. З часів моєї служби в армії нічого не змінилося. А цей комплекс, мабуть, старіший за мене. Напевно. Фіг його знає. Так. Тут на горі мають бути повітряні фільтри. На екстрені випадки. Раніше усе будували на віки. Думаю, система досі працює. Я не бачу. О. Світло з'явилося. Це сюди? Артем, там має бути 4 стартери. А фіг його знає. Це перший? Ага. Бачу. Три. Чотири. Яку? Де перша кнопка? Бачу. Де вона? Не бачу. Ага, бачу. Ага, бачу.
всі на платформу. Спробуємо активувати систему. Сюди? Давай, пуск! Ага. Ну ж бо, ще раз! Прокляття! О, геть як у старому доброму кіно! Так, і що? Ей, полковнику, що сталося? Все в нормі. Артем, рушаємо. Годі гратися з апаратурою. Добре. О! Як все зазеленіло. Тільки я на милі все ще. Патрончики би. Дайте патрони. Що будемо робити, хлопці? Що, будемо підпихувати ту бомбу, чи що? Давай, лети. Слава Богу, нам не доведеться спускатися до самого низу. Там щось не гаразд, присягаюся. Якісь монстри, чи що там? Приїхали, да? Ульман, ліворуч. Професор праворуч. Артем, прикриваєш мене. У мене нема патронів. Якщо ми забрешуть, нам туди. Але як нам ворота відчинити? Є ідея, Артем? Нема, у мене навіть патронів нема. Фільтр, тільки одні фільтри, бляха. Що він робить? Що ж таке? Ні одного патрона нема. О! Туплю! Так, Ульман, давай за мною. Але є патрони. Це головне. Так, запальничка якась. А що тут? Хто тут? Що, хтось спить, чи що? Ульман, тримай двері. Володимире, це твоя тема. Що тобі треба? Дай второпаю. Інструкція А-124, третя сторінка. Панель ДС-22. А, так, ось вона. Залізь на пам'ять, Володя. Я завжди казав, що від армії повинна бути якась користь. Ні, не дарма. Я вчився усієї цієї мечні в армії. О, примітка. Ура! Так, примітка номер 2, Д6. І все-таки важко повірити в те, що це будували люди, а не гіганти-циклопи зі стародавніх легенд. Не тільки я, але навіть Баламут і жартівник Ульман притих, коли спробував уявити собі розміри цього місця. Що це за секретний об'єкт, коли ким він був побудований і навіщо? Куди пішли його господарі і чому ніхто в метро ніколи нічого про нього не чув? Під ногами килим з гільз. Можна було б подумати, що тут кипів жорстокий і відчайдушний бій. Але навколо немає ні тіл, ні кісток. Що ж тут сталося? Може то... Тепер подбаємо про залізяки. А може то цей чорні? Чудово. Перший. О. Дуба врізало. Другий. Гарно. Небоєздатний. Третій. Четвертий. П'ятий. Восьмий. Десятий. Та бути цього не може. Ось, ось він.
Опінгє! Зараз я витягну з нього всю інформацію. Якого біса? Що сталося? Ох, трясця! Резервна батарея сіла. А що з основним живленням? Ну, здається, реактор вимкнено. І звідси нам його не запустити. Доведеться спуститися на саме дно і стартанути його вручну. Круто. Судячи зі схем, нічого складного. Там усе на автоматі. Піде як салом смащене. Слухаєшся чи що? Як ти зібрався спускатися? Ну, ліфт там начебто є, поверхом нижче. Проблема у тому, що нам доведеться тут усе повимикати, навіть аварійне освітлення. Щоб йому напруги вистачило. Якщо іншого вибору немає, роби так. Дякую, Володю. Будь тут, стеж за приладами. Ми швидко. Артем, Ульман, за мною. Пішли. Хлопці, включіть лихтарика, бляха, мій, сука, розрядився. Хлопці, ну... Ти піздіця темно. Це що за хуйня? Прокляття. Адже знав, що так легко нічого не пройде. Ульман, повернися до Володі. Прикрий його. Якщо що станеться, я відправлю Артема. Ну, успіху всім. Пішли. Це що за фігня? Це якась біологічна зброя. Що, щось нажати треба? Я ж не бачу нічого. А. Якась біологічна зброя, бачили? Упиряча срака! Та воно тепер скрізь розтеклося! Що за гідота? Не знаю. Якісь соплі. Вон якісь там яйця їхні, походу, я не знаю. О, радіація зашкалює. Будемо з тобою світитися, коротше. Дідько, ліфт тут. Та двері замкнені. Доведеться йти в обхід. Уперед, але обережно. І прикриваємо один одного. Клас, аптечок нема. А ось ти плекайся з Тухумського мап'ятника. Іди до мене, друзяки. Отак от вам поняли яйця якісь непонятні. Давай сюди! Почекай. І це вони не лопаються, якщо їх піджигати. Роздача. Входимо по всьому. Взагалі якісь коротке замикання могло статися. Дивіться, що з проводами. А, ось він. Сподіваюся, що він ще працює. Один, один. Народи Ленгрос, ми чекали на ваше прибуття. Це що за хуйня? Хуйня. Уймане, годі дурня клеїти. Товаришу полковнику, я полагодив гучномовця. От ти сука. Можна керувати ліфтом. Вмикаю. Поїхали. Невидимі спостерігачі. Та як можна в них вірити, після того, як цей блазень так засрав галявину? Бля, довбойоб, я вже почала вірити. Тепер що? Володю, бачив мене все.
системи. Йобаний рот. Ця грізута на підлозі, напевно, отруєна. А тут ще й гад. Нас так надовго не вистачить. Це да. Надовго не вистачить. Оля через пару секунд. Брум. Давай ліземо. Артем, давай до мене. Угу. Аптечку би. О, є. Зараз вколюсь. Де ж його кнопка? Подиви, яке воно страшне. Хто б сумнівався? Товаришу полковнику, там усе автоматизовано. Просто зайдіть до командного центру. Легко сказати. Ну і переклад. Так, добре. Запуск реактора. 1, 2, 3, 4. Ніби нічого складного. Зроблено для дурнів. Зараз перевіримо. Товаришу полковнику, потужність не чверть, а треба на повну. Дотітка. Краще у нас все одно не вийде. Давай. Йоп, твою мать. Ця погань ще й обирається. Що за маячня? Система ручної активації. Гідравліка. Дідько. Артем, тепер завдання на мільйон. Бачиш там кран під стелею? Залазь до кабіни. Це запасна система активації. Там є хабачі і маніпулятори. З нею ми зможемо підняти стрижні. Ти йди туди. Я відволічу цю потвору. Ну, зараз або ніколи. Не їбу, але бігу. Щось тебе тут клацять, ні? Все, лізу наверх. Єбать копать, вона на мене напала. Це сюди? Да, походу, да. І що робить? І що? Надо до цих цілей йти. Угу. Досягнуто контактної зони. Я тримаюся як можу. Йоп, твою мать, ти ж казав, що ти будеш відволікати. Увага, вилучення стрижня. Бля. Контактної зони.
Ну. Напевно, задовго. Зараз подивимось, спробуємо швидше. Давайте почнемо з дальнього. Чогось не виходить. Притягнуто контактної зони. Ні, не виходить. Контактної зони. Увага, о! Ай, ходу теж всрали. Притягнуто контактної зони. Давай, давай, давай. Та ще й хлопче. Бля, щас як в'їбе, то я здохну. Я намагаюся. Побігли, побігли звідси. Бо як в'їбе щас нам. Побігли до нього обратно. Блядь, його матері. Ми зліт прогавили. Слава Совєтам, раніше усього будували із запасом. Тут є ще один. Ходімо сюди. Повернемося пізніше і закінчимо цю справу. Фух. Так, давай розберемося із твоїми чорними. Напружено. Добре, перезарядили. Все перезарядили. Артем, ти тільки глянь. Це ж наш спадок і наше майбутнє. Неможливо уявити, яку могутність твоєму хазяїну надає це місце. І солочила. Ми зможемо вогнем та мечем відвоювати своє місце під сонцем. Знову стати володарями землі. Ми припинимо жити та здихати під землею, наче ті хляті щури. Збудуємо домівки аж до хмар. А в метро спускатимемося лише тоді, коли треба буде дістатися з одного кінця міста в інший. Зможемо називатися людиною, почуттям особистої гідності. Да, це круто. Не поспориш. Угу. Mm-hmm. План дій такий. Ми з Артемом
Висуваємося в Останкіно. Спробуємо видертися на вежу. Дамо вам координати і будемо коригувати вогонь. Ти залишишся тут, прикриєш Володю. Чому на сигарету кинув? До наших, щоб вислали підкріплення до вашти. Ну, бережи вас, у кого ви там вірите. Дякую. А. Не взяла саме головне. Покладаюся лише на вас та на себе. Врешті начхати і на нас. І на те, що ми тут людство рятуємо знову. Зійшовши з потяга, ми з Мельником вибралися на поверхню біля концертної зали імені Корольова. Тепер ми були зовсім поруч з Останкінською телевежею. Саме тут і зав'язалася та битва, з якої я почав свою розповідь. Так, на сьогодні все. Всім дякую, бережіть себе і до наступної серії.